Прогноз погоди на 7 серпня, неділю. Схід сонця о 5 годині 38 хвилин, захід о 20 годині 16 хвилин. Місяць у Терезах, йде 6-та місячна доба. За народним календарем 7 серпня відзначається Успіння правовірної Ганни, матері Пресвятої Богородиці. У минулі часи помітили, яка погода на Ганну до обіду, така зима до грудня. Яка погода після обіду, така зима після грудня. Спостерігали у цей день за лелеками. Якщо за неділю перед Спасом лелеки почнуть готуватись до відльоту, то зима настане рано і буде морозною, а весна – теплою. А ось яку буде погода 7 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода. Без опадів. По області місцями короткочасний дощ. Вітер північний – 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура досягне 24 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 37 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 21 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 32-37 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!